Така Віта. Віта. А фамілія у вас є? Мені потрібна слідча оперативна група з адресою Дегтярівська, 31, зал судового засідання номер 6. Тут громадянка в мантії, не надавши посвідчення, намагається провести судове засідання, не підтверджуючи свої повноваження і не представившись, хто вона. Я не знаю, це суддя чи просто людина, яка надягнула мантію і прийшла і було військове засідання. Відмовилась надати свої. Бярський Віталій Олександрович. Сейчас надо на радио. Есть радио? Нет.